Вітаю, шановні, на каналі. Сьогодні буде цікавий огляд двох бритв від іменитої компанії, американської компанії Rockwell. Чому я вирішив порівняти ці дві бритви? До речі, тут у мене стоять плити, якщо подивитись на Rockwell 6C, тут стоїть третя плита. Якщо подивитись на Rockwell 2C, тут також стоїть третя плита. Ну, по-перше, в чому різниця між цими бритвами? Тут в комплекті йде тільки одна плита, ну, але вона має два номери, перший і третій. А тут йде три плити, тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тобто це номера агресивності. І от в інтернет була така інформація, що у Rockwell 2C третя плита, вона агресивніша, ніж третя плита у Rockwell 6C. Ну і дорівнює десь там четвертій, п'ятій плитам Rockwell 6C. Це мене дуже зацікавило, і я вирішив спробувати, чи насправді це так. Я придбав собі цю бритву і спробував третю плиту. Мені, до речі, сподобалося. Я пробував з лезом Фезер, також з лезом Лезо. Досить таки чудово, класно мене ця бритва оголила. Я не можу сказати, що це, ну, щось там таке неймовірне, але просто нормальна бритва. Я попросив у свого товариша Дмитра Rockwell 6C, він вже неодноразово був у нас на каналі. Дякую пану Дмитру за виявлену таку, скажімо, довіру, доброту, що він, ну, час від часу мені щось дає, надає на зйомку. І от я порівняв ці дві бритви на третіх плитах. Знову ж я порівняв з цими лезами, лезо та фезер. І я побачив, що взагалі вони однакові. Потім я порівняв, поставив четверту плиту на 6C, а тут у мене стояла третя плита. Ну, і я побачив, що четверта плита, вона, ну, насправді ефективніша, ну, трошки агресивніша, але, ну, основне, що вона ефективніша. Вона ефективніша за третю плиту. Ну, і цю третю, і цю третю. Тобто, тут плити ідентичні. Це такий міф, який на мене якось вплинув. Я думав, ну, якщо тут в 2С третя плита ефективніша за третю плиту 6С, то я, значить, собі цього придбаю. Ну, навіщо вам платити більше, так? Придбаю цю бритву і буду собі голитися, ну, коли мені це буде потрібно, скажімо так. Але ні. Все-таки, ну, хотілося б трошки агресивнішого. От, наприклад, як четверта, там, п'ята, шоста плита. Тобто було б для мене особисто нормально. Але кому підходять більш м'які бритви, то, ну, можна брати 2С, спокійно, недорога, відносно недорога 6С бритва, і нормально собі на кожен день голитися, тому що все-таки третя плита, вона достатньо ефективна для того, щоб голитися кожного дня. Наприклад, вона не ранить, скажімо так, шкіру. При цьому, якщо ще підібрати лезо нормальне таке, як вам буде потрібно, то ця бритва, вона зможе вирішити питання досить таки багатьох людей. Тому, ну, по суті, рекомендую, кому третя плита підходить, можна брати 2С і не витрачати лишні кошти. Дякую вам за перегляд. Ну що, всім пока-пока. До зустрічі.